для міста Тернополя це глобальна проблема, яку треба вирішити багато років. На жаль, впродовж багатьох років вона не вирішувалася. Не вирішувалася, може, через відсутність бажання. Може, не вирішувалося тому, що було комфортно комусь тримати місто Тернопіль заручником у тому питанні. Але хочу зазначити, що Тернопільська обласна державна адміністрація сьогодні, як ніхто, мотивована показати, що ми зацікавлені в порядкуванні проблематики сміття, стихійних сміттєзвалищ на усій території області. Я дякую вам, колеги, за співпрацю в цьому питанні. Певний період тому я підписав розпорядження про виділення земельної ділянки під Малишівським сміттєзвалищем. А сьогодні я би хотів, Сергій Віталійович, користуючись при нагоді, так як обіцяв завершення цієї процедури, підписую паспорт про місце видалення відходів, і ми нарешті завершимо епопею, пов'язану з Малишівським сміттєзвалищем, і що вам дасть можливість сьогодні розпочати відповідну підготовку проєкту кошторисної документації на облаштування самого Малишівського сміттєзвалища і вирішення проблем, пов'язаних з сміттям у місті Тернополі. Вірю в те, що на території Тернополя скоріше збудуємо сміттєпереробний завод, ніж його збудують у Львові.